До початку 20-го століття місто Запоріжжя називалось Олександрівськ. Сьогодні так називається одна із вулиць – Олександрівська. Про ті історичні часи тут нагадує ось ця красива будівля – прибутковий будинок Олександра Мінаєва. Він дійсно приносив непогані прибутки своєму власнику, адже це був аналог сучасних готелів. Фундамент споруди, точніше двох споруд, був закладений ще наприкінці 19 століття, а у 1908 році їх власник, купець Мінаєв, вирішив об'єднати все в одну будівлю. І одноповерхові будинки перетворились на один двоповерховий. Обійшовши всі сторони фасаду, тут не знайти ніякої штукатурки, кафелю чи граніту, сама цегла, навіть в елементах оздоблення. До речі, майстри щедро прикрасили споруду візерунками, не залишаючи гладкою поверхні. Наприкінці 19 століття було модним наслідувати стиль купецьких палат більш давніх часів. Це помітно в оформленні вікон та арок. Бачимо, цегла дійсно високоякісна, адже пройшла випробування часом. До Олександрівська щоденно прибували люди з інших міст та сіл для торгівлі, закупок або у службових справах. Збільшувалось і число тих, хто переїздив на постійне місце проживання. Тож, залежно від потреб, тут можна було винайняти цілу квартиру, кімнату або куток у кімнаті. Житло здавалось і подобово, і помісячно. За радянських часів будинок зазнав змін. Фасад пофарбували у біло-зелений колір, що порушило єдність пластики деталей та змінило ідею оздоблення. Сьогодні це звичайний житловий будинок. Свого теперішнього вигляду він набув віднедавна. У 2020 році була завершена реконструкція. І, здається, будівлю повернули її історичний шарм.